можете відпустити ваших дітей. Children's choice, so you can send your children there. Сьогодні ми кінчаємо серію проповіді. Ми хочемо згадати реформацію, що сталося 500 років тому назад. Ми взагалі це не святкуємо, але через те, що це така кругла цифра, 500 років, думаємо, давайте ми згадуємо ці 5 тези реформації. Через те, що коли будуть святкувати 600 років, вже нас не буде. Так? Так що сьогодні остання, 5-та теза. Sola Deo Gloria. Тільки Богові слава. Ви чули, хор співав. God's glory alone. І ця, можливо, принцип, ця теза прив'язує всі інші. Через те, що реформатори казали, тільки Слово Боже, не Слово людське, тільки віра, а не закон, тільки благодать, а не діла наші, тільки, що було останнє, тільки Христос, а не церква. Чому? Через те, що вся слава є Божа. Це ось причина, чому всі ті інші мають це слово «сола» – «тільки». Через те, що в кінці все це прив'язується цей «тільки Богові слава». А як розуміти «тільки Богові слава»? Для цього треба, я хочу вам трошки історію розказати. Почнемо спочатку, пройдемо, подивимося, як була втрата цієї слави, how we lost the glory, як вона була спокутана назад, і яка вона буде в майбутньому. А до якоїсь міри все те, що ми зараз живемо, це є Бог старається вернути нам нашу славу. Все. Зараз подивимося так. Що є Божа слава? Що є слава? Слава сама по собі є щось, що є тяжке. Щось, що коли воно приходить, все інше вступається йому. Так? Ось приклад. Уявіть собі, що я граю на гітарі. І приходить найкращий гітарист в цьому світі зараз. Ось зайшов сюди. Що я роблю? Я беру свою гітару, даю йому. Я недостойний, ти прийшов. Так? Або уявіть собі, що апостол Павло прийшов, сів тут. Ви думаєте, що я виходив і проповідати? No way. Я сказав би, бери скільки часу ти хочеш, розкажи нам щось. Ти бачив Ісуса, ти почав всі церкви, розкажи нам щось. Так? Це то щось більше, щось слабніше, щось гарніше, входить у нашому житті, що ми бачимо, що все, що ми є малі, ми не є достойні. І ми вступаємося. Ми даємо місце для чогось або когось, що є велике. І то ми говоримо про гітаристів тут. Уявіть собі Бог, що мільярди разів більше є, ніж все. Не можна подумати, описати. Минулу середу говорили, що Бог здихнув, і всі зори з'явились. Уявіть собі, тільки здихнув. Всі планети, вся система, космос створена, бо він просто здихнув. Ось такий великий є Бог. І що ми бачимо, коли він створив людину, він нам дав славу. Через те, що він уклав образ Божий. Тільки це. Ми є найвище його створіння. Вся планета, все кругом є слава Божа. Він створив всі тварини, гори, море. А над усе поставив людину. Прообраз Божий. І не тільки це. Сказав, ти будеш володарем, ти будеш керівником всього того, що я створив. Бог уклав у нас цю славу.
І коли людина зрішила, вона згубила цю славу. І через те цікаво, завадьте, що каже Господь, коли Адам зрішив. Закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався». Промовив Господь, цікаве питання: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не з'їв того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» «Who told you that you're naked?» Що сталося? Коли Адам зломив це довір'я, що він з Богом, він побачив, що сам по собі він не має слави. Він є легкий. Він є ніщо. Він побачив, що він є голий. І ось чому Бог каже: «Хто тобі казав?» Через те, що ми самі по собі, ми не маємо слави. Але ми є створені, щоб мати цю славу, через те, що ми є прообраз Божий. І коли ми тратимо це, ми бачимо, що справді самі по собі ми не маємо нічого. А наша слава є в тому, що ми маємо відношення з Богом. І через те ми є в такому трудному місці тебе. Уявіть собі, що все твоє життя ти тільки п'єш кока-колі. П'єш кока-колі, кока-колі. Один раз щось сталося, і через твоєю губою, через язик твій, ви попробували чисту, холодну воду. І ваше тіло пробудилось. І ви кажете: «Що це таке? Щось моє тіло спало до цього часу. Я перший раз щось живе попробував». Ось що є, для чого ми є створені. Щоб бути здивований постійно. Щоб радіти постійно. Щоб мати насолоду весь час. А не один раз насолода, другий раз згубив насолоду. Радієш і не радієш. Поїхав на відпочинок і не можеш відпочинути. Приїхав ще більше втомлений. Ось де наша проблема. І через те, що ми є голі, без Божої слави, ми так стараємося вернути це до нас. Дивіться на мене. Дивіться, який я гарний. Дивіться, який я мудрий. Дивіться, як гарно я проповідую. Look at me. Love me. The whole fashion industry is built around this poor problem that we're naked. I have a black lab. And they're supposed to be water dogs. So the first time I took it to the water and gap, the dog comes, the paws touch the water, and she jumps back. I'm like, I have a defective dog. Everybody has a good lab, I have a defective dog. And so I was about to throw her in the water, because my wife was not around, just to see if he sinks, if he swims or not. And then I read that says, don't push it, it'll come slowly. Okay. So a few months go by, I throw the ball, she brings it back. And then at one point I turn and I throw it in the water. And she doesn't know it, she flies into the water. And the next thing you know, her eyes get big, and she looks around, and she's like nothing. And she loved it. She was like, ah, this is my element. I can float, I can swim. That's really what happened here. We are not in the element. We're looking for this. We're desperate. We're naked. We don't have anything, but we know. Ecclesiastes каже, що він уклав вічність у нашому серці. А тут ми вмираємо. Ми відчуваємо, що ми є створені для щось більшого. Що у нас є якась значність. Ми маємо якийсь валют. Ми щось можемо зробити. А тут ми бачимо, що вся наша праця забувається. Знають про нас, померли, вже ніхто не знає про нас. Як це може бути?
Як це може бути, що я є створений для щось іншого, а тут нема? There's a psychologist, Allender, who says that we live between arrogance and despair. That's what we, just between those two we live. It's true. Look at me, I'm smart. We are built for all, but we live here with and probably more blah, right? So that's the problem. Заважте, що після того йде історія, так? Бог явиться як стовп. Його слава є стовп. There's a cloud. Вогонь уночі, вдень як хмара. Але вона не може бути разом з нами через те, що ми є дуже грішники злі. Вона знищить нас. І через те вона мусить відійти від нас, аж поки не приходить Ісус Христос. Івана 11:14 каже Іван: «І Слово сталося тілом, перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Євреїв 1:3 каже: «Він був сяємом слави та образом істоти Його». 1 Коринтян 2:8 каже: «Володарів цього віку розп'яли Господа слави». Що сталося? Ця слава, що ми мали раніше, тепер приходить в особу, втілилися в Ісуса Христа. І що Ісус Христос робить через смерть, і через воскресіння, і через коронування Його на небі. Він приносить назад нам цю славу. Як Він це робить? І цікавий вірш Матвія 17, Івана 17:22, де Ісус Христос молиться за нас. І каже: «А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. I have given them the glory that you gave me, that they may be one as we are one». Яку славу Він нам дає? Духа Святого. Дух Святий тепер є те, що Бог нам дає, щоб ми були єдині з Ним. Уявіть собі цю картину. Цей стовп, вогняний стовп, що зійшов на гору і що траслася гора, вона тепер вийшла в тебе. Чому, каже Дії Святих Апостолів, 2 розділ, що такий просто язик вогняний був над ними? Бо зійшов стовп, зійшла слава Божа. І тепер через те, що почався процес відновлення цієї слави, Бог дає тобі через Духа Святого свою славу, бо Він хоче, щоб ми були єдині. Але це є процес. Чому? Через те, що це не є одноразове, так як, можливо, оправдання, але освячення це бере процес часу, так? Филип'ян 3 розділ каже: «Наше громадянство на небі, звідки ми також чекаємо на Спасителя Господа Ісуса Христа, силою якою Він може підкорити собі все». Ось що я хотів би підкреслити. «Змінить Він наші принижені тіла, щоб вони стали подібними до Його славного тіла». Не тільки ця слава є в Духу Святого, але буде міняти нас, ми будемо мати Його тіло. Ви знаєте, що смерть дасть вам дві славні речі. Ваша смерть дасть дві славні речі. Перше, що дасть вам, це є, ви більш не будете страждати. Це є слава. Не будете більш страждати. Друге, ви більш ніколи не будете жити в грішному світі. Ось що чекає нас, ця слава, що Бог через Ісуса Христа приніс на нас. Заважте, що Він каже в 2 Коринтян 3:18. «Ми ж відкритим обличчям, не як Мойсей хотів і не міг, а у дзеркало дивимо всі на славу Господню і зміняємося той же образ від слави на славу, як від Духа Святого». Те, що Мойсей не міг побачити, ми можемо побачити. Що є наша майбутня слава? Майбутня слава, що ми вже через Духа Святого міняємося. І це означає наступне. Що означає тепер жити тільки для Бога? Тільки Богові слава. Я, зрештою, про це думав.
Я не знаю, чи ви колись думали, що все, що ви робите, ви можете увійти в таку структуру в вашому житті, що ви тільки робите для Божої слави. Не щоб мене побачили, не щоб те, що я зробив, буде піднесено, але тільки Богові слава. Апостол, класичний вірш в 1 Коринтян каже, тож коли ви їсте, чи коли ви пите, але коли інше що робите, все на Божу славу робіть. Whether you drink or eat, whatever you do, all do it for the glory of God. Дивіться, чому він про їжу, про те, що ми п'ємо, чому він за це? Через те, що це є щоденна справа. Як ти можеш їсти на славу Божу? Подумайте, як їсти на славу Божу? Як пити воду на славу Божу? Але якщо такі малі речі, прості речі можна робити на славу Божу, все наше життя ми можемо це посвятити. І ми мусимо так починати думати через те, що коли ти це робиш на славу Божу, ось коли в тебе з'являється слава. Через те, що ти маєш цей стосунок із Богом. Дві речі хотів би додати до цього. Джон Кальвін додав до цієї розмови, що дуже цікаво. Він каже, якщо Бог дає тобі доброту, якщо Бог хоче, щоб ти відчув Його милість, та, що навіть ангели не знають, що то є бути помилені, твоя відповідальність – це є бути задоволеним, дякувати Богу через те, що Він хоче для тебе добро. І коли ти кажеш, Господи, дякую, ти славиш Його, ти кажеш, що це приходить від Нього, це то твоя радість є радість твого Отця. Ви, батьки, знаєте це. Коли ви даєте щось добре, і дитина радіє, ваша радість так само. А Мартин Лютер додав до цього Хрест Христовий. І він каже, якщо ти справді хочеш побачити славу Божу, подивися на найславніший момент Бога, коли він вівся на Христі. Той, що створив все, умалив себе до такої міри, що він став рабом і помер страшною смертю, щоб віддати тобі славу, щоб зловити тебе знову, щоб пригорнути тебе знову, щоб ти був з ним, щоб ти не був вічно без цієї слави, бо бути без слави – це є бути в пеклі. І через те Мартин Лютер каже, ми не можемо говорити про Божу славу тільки, якщо ми не говоримо про розп'ятого Ісуса Христа. І коли ми бачимо цю славу, вона більше нам мусить допомогти, щоб ми сказали, тільки тобі, Господи, я тільки тобі хочу співати, я тільки тобі хочу вірші казати, писати. Чому? Через те, що коли ти є більше прославлений, тоді справді для те, що я є створений, я люблю. А це є, щоб хвалити і радітись тобою. Уявіть собі, брати та сестри, якщо ви взяли один день і сказали, сьогодні, від того моменту, що я встав, до того моменту, коли я лягаю, я буду свідомо старатися, щоб люди не бачили мене, а бачили мого Ісуса Христа. Уявіть собі, коли ти їсиш, коли ти п'єш, коли ти ходиш, коли ти купаєшся, коли ти вариш, коли ти розмовляєш з сусідами на роботі чи на школі, ти тільки про це думаєш. Я тільки хочу сьогодні, зараз, так поводитись, так жити, так говорити, щоб тільки Богові була слава. Я вам гарантію даю, може змінити ваше життя. Ви справді станете вільними. Через те, що ваша душа утомлена, що ти постійно стараєшся накормити, показати. Вона хоче славити Бога. Вона тільки хоче, щоб Бог був у славі. І через те Бог дав тобі Святого Духа. Через те, що Святий Дух не кличе на себе увагу. Не каже, дивись, я є Святий Дух. А Святий Дух постійно його працює і каже, подивіться на Христа, дивіться на Ісуса Христа. І ось він працює в тебе, щоб у тебе так само зростала ця слава. Нехай Господь допоможе нам у цьому. Попробуйте цей тиждень. Один день
Тільки думайте, я хочу, щоб сьогодні тільки Богові бути слава. Попробуйте, хай Господь поблагословить вас, і щоб тоді ми провели другий день. Так? Слава йому за це! Амінь! Слава Богові! Слава Богові! Амінь! Прошу, станьте, якщо ви хотіли поклонитись йому в ваших молитвах, прославте його.